вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про літо, про відпочинок і про туризм на час карантину. Гість програми – президент Закарпатської туристичної асоціації Федір Шандур. Доброго дня. Доброго дня. Пане Федоре, насамперед, зараз літо в розпалі, незважаючи на погоду, хочеться всім відпочинку, хочеться всім кудись поїхати, але всі ми так розуміємо, що відпочивати доведеться кожному вдома. Розвиваємо вітчизняний туризм. Чи так, чи ні? Ну, якщо взяти статистику, очевидно, 90-95% людей все-таки змушені будуть внаслідок об'єктивних причин відпочивати вдома. Мало того, не то, що вдома, а вдома-вдома. Навіть по Україні не вдасться великі поїздити, тому що обмежені можливості виїзду громадським транспортом. Вони постійно, рейси змінюються, десь закриваються певні регіони, потім знову відкриваються, збиваються рейси. Тим більше, що в деякі регіони їде плацкартний поїзд, деякі не їздять, автобуси. Тому 95% будуть відпочивати в Закарпатті, закарпатців, ну, по-іншому не вдається. Ну і ті, хто хоче, якщо чесно сказати, я нещодавно повернувся з Європи, пробиваються в будь-яку країну, без винятку, це ж Закарпатці. І в Італію рейсові автобуси їздять, і в Францію, і в Німеччину, і в Іспанію. Все, хто хоче, той і подорожує від Ісландії до Австралії навіть зараз. Ну, це такі затяті. Кажете, що пробиваються, хто хоче. Бачимо нещодавню ситуацію з туристами, які поїхали в Грецію. Так? Так. З іншого боку, як вдається тим, хто хоче, насправді, хто хоче вирватися в Європу, і чи вартує воно тих всіх зусиль, тих коштів, очевидно? Які умови в'їзду до яких країн? Ну, дивіться, якщо є два факти добитися, це офіційно і неофіційно. Так? Якщо офіційно взяти, то, звичайно, Греція чітко попередила, що в'їзд в її країну іноземних туристів дозволено тільки по двом причинам. Це ділова причина і особиста. Там помер, весілля і так далі. Вони написали ділова, а в них було заброньовано туристичний безпосередньо зона, тобто вони заздалегідь порушили. Тим більше, що це не автомобіль, там можна було особисто якось суб'єктивно вплинути, тут аеропорт. І ясно, що вони порушили всі правила і їм депортація на 5 років України Шенгенської угоди. А стосовно інших, я наведу приклад, там неофіційний, Угорщина відкрила транзитні зони, у нас це рахується Лужанка і Чоп, це транзитні, інші не є. І безпосередньо вам дають карту, по якій ви маєте їхати. Якщо ви дуже великий, тобто автобус чи там кемпінговий, да, караванінг, то ясно, не треба ризикувати, ви дуже видно на виду. Але якщо ви автомобіль, тим більше ще якщо із реєстрацією європейською, то, звичайно, цих правил ніхто не дотримується. І навіть прикордонники кажуть, якщо ви великі, то ліпше не ризикуйте, бо там уже працює місцева поліція. А в Хорватії, я думаю, карантин і не починався, у них там все фрі, в Албанії все також вільно, і в Чорногорії найбільш жорстко ставиться до відвідувачів Словаччина, Словенія. Це вже видно, і є обмеження, і навіть обсервація примусова. Тому ось такі позиції. Але в будь-яку країну можна проникнути, якщо є дуже велике бажання, підготуватися. Я думаю, що поступово це будуть виходити. Як жити з цим? Це, звичайно, якщо ви хочете потрапити в країну, але маючи дискомфорт. Да, величезний дискомфорт, то це можна. Тому більшість туристів, які є лінивими туристами, пасивними, звичайно, відмовляться від дискомфорту. Не для того вони платять великі гроші, щоб дискомфортно їхати. Які потрібні документи для того, щоб потрапити в країни Європи, в туристичні, де ви, як кажете, ну, фактично карантину і не було нібито, так? Ну, власне, карантин є обов'язковий, він там оголошений, але потрапляєш на місце, там зовсім інше. Якщо хтось каже, от вам який карантин, по вулиці всі ходять, повірте мені, буквально день назад був на Істрії і в італійській частині, то там так само, як і у нас, ніхто не дотримується правил. І документи дуже прості, це бронювання.
середній заклад, де ви забронювали, але він має бути офіційний, не просто дядя Вася, який живе на березі Адріатичного моря, а він офіційний платник податків, він вас реєструє в місцевій поліції, поліція направляє на пункт переходу ваш ідентифікаційний номер реєстрації, і там вас уже чекають, а Угорщина пропускає нормально транзит, це її ж вигіда, заправляється бензином, харчується по дорозі в визначених місцях, да? Тому нічого страшного немає, все дуже просто. Але це вимагає трошки невеликих зусиль, і я думаю, що ті, хто хоче більш-менш комфортно добратися, буде не сам бронюватися через Booking, а через туроператорів чи турагентів. Вони більш в цьому компетентні і швидко реагують на ваші потреби. Чи потрібні тести на коронавірус? Потрібно тільки в певних країнах, таких як Словенія, таких як Італія. Поки що не вийшла із зони це Греція і Болгарія, вони дуже про це мріють, з таких найбільш щоб біля моря. Іспанія, Португалія, вони вимагають ПЛР-тести повноцінні. Тож дискомфорт, тому що дія ПЛР-теста всього-навсього 2 доби. Таке питання. Ви, очевидно, спілкуєтесь багато з колегами закордонними, так, які працюють в сфері туризму. Яка ситуація в них? Чи є вони на межі занепаду? Чи вони десь вирішили закрити очі на карантинні обмеження, на ситуацію з хворобою, заради того, аби працювати і рятувати бізнес? Ну, власне, я помилився, ми з вами зустрічалися раніше, я помилився в тому, що наскільки збанкрутує і закриється. Ми вважали, що 25%, 40% вже закрилося. Уже закрилося. Це в Закарпатті? В Закарпатській області, так. Нас цікавить Закарпаття. І це стосується і готельно-ресторанної справи, і безпосередньо туроперейтинга. Закрилися і екскурсійної діяльності, і не повернуться вже на ринок. Це вже ми бачимо. Інші, хто залишився на ринку, вони ще доживають, борються, мають якийсь там запас. Ну, а найбільш бойові, да, така буде якраз середина, десь 25-30% переформатовують свою діяльність. Ну, наприклад, в онлайн-режимі вийшли багато. І в Ужгороді, в Мукачеві з'явилися хлопчики з червоними рюкзачками. Да? Це нововведення, якого раніше не було, дуже оригінально. Ти можеш замовити будь-яку страву, будь-яку, не тільки піцу, гамбург, будь-яку. Приходять, купують, ставлять спеціальні рюкзачки, і тобі чи богреч, чи лоцепечень у тебе вдома. Да? Не обов'язково лише визначені страви. В будь-якому закладі громадського харчування. Тобто це нове онлайн. Друге, це переорієнтація на іншого клієнта. Багато зараз, якщо зайдете у соціальні мережі, то вони усіяні Закарпаттям. Раніше в цей період вони були усіяні морськими державами, а тепер вони усіяні не тільки грибами, а й люди нас постійно штурмують, давайте щось нове. І ми зараз видали позицію 13 районів Закарпаття і в кожному районі по 13 об'єктів, куди не ходять туристи. І все нове, нове. Зараз викинули золоте коло Закарпаття, створили маршрут, срібний трикутник Закарпаття, бронзовий овал Закарпаття. Куди подорожувати? Там може бути подорож вікендова, п'ятниця, субота, неділя, або один день до 2-3 тижнів, що можна їздити, подорожувати. Також викидуємо, де є дегустаційні зали, де щось нове. Зараз вибух із квітковим туризмом, Лавандова гора цвіте, перед тим Дамаська троянда. Ну, тобто неймовірна кількість фотозон створюється. І я думаю, що нас порадує невдовзі геотермальні комплекси і нові басейни, тим більше, що люди самі собі відкрили неофіційні пляжі, це дикі пляжі, да? І там порушення всіх соціальних норм карантинних, да? Але вони працюють. Тому переорієнтація бізнесу, звичайно, ми трагедію побачимо лише в жовтні, точніше, в листопаді, коли треба буде платити за комунальні, треба буде виплачувати соціальні моменти, це пенсії і так далі, а не буде кому це робити. Оце буде трагедія. Ви сказали таке цікаве слово «доживає велика частина туристичного бізнесу». Доживає, що це означає? Да. Що тому, що немає протокола, немає конкретики.
Да, зараз специфічний адаптивний карантин – це карантин, коли рішення виносить якийсь орган. У нас в даному випадку територіальна комісія, так? Але крім того, органом є і окрема територіальна громада. Тобто, якщо обласна комісія винесла якесь рішення, то це не означає, що його там всі 100% мають виконувати. Якщо немає іншого рішення в регіоні, в ОТГ, да, то, звичайно, виконується це. Але якщо є місцеве рішення, наприклад, Мукачеві дозволили, і це на себе бере відповідальність окрема територіальна громада, вона внесе безпосередньо відносини із цими моментами. Тому от із-за таких шатань вправо, вліво, вверх, вниз із годинами, протести, да, внутрішні і зовнішні, вони і так, середній бізнес, він працює по правилам, гроші люблять тишу, так? І коли дуже багато будоражить, адже найбільш активні виходять на протест, да, а більшість не виходить, то вони просто приймають рішення, а я не буду з цим морочитися, і поки можу, працюю, а коли вже не можу, закриваюся, просто закриваюся і переорієнтовуюся на щось інше. Ну. Ми бачимо, що ситуація дуже неоднозначна, власне, із спалахами в різних районах. Ось, наприклад, зараз, ну, скажімо так, на піку Міжгірщина. Так? Міжгірщина – це в цей період найбільш туристично привабливий регіон для краю. Знову ж таки, це несе певні загрози не тільки для розвитку туристичного бізнесу, очевидно, і малого, готельного, ресторанного, не знаю, екскурсії, всі ці речі. Хтось збирається, хтось буде компенсовувати. Вас збирали, говорили з вами, якісь відшкодування від держави, чи варто очікувати, чи це все йде. Як іде? Як іде? Ніхто ні з ким не зустрічався. За час карантину жодної зустрічі не було з представниками туризму і готельно-ресторанної справи лише на вимогу, та, якщо там вимагаємо якісь моменти, а так не було зустрічей. Ну, очевидно, галузь не є головною. Головною є все-таки логістична прикордонна галузь. Да? Ми бачимо затримання одного керівника прикордонної служби митника, там йде бізнес, там все нормально. А туристична галузь, вона супроводжує, звичайно, наше життя, тому що ті, хто вирощував фрукти, овочі, бачать різке падіння споживання. Тому що це найбільше споживав якраз що турист і безпосередньо люди, які ходили в ті чи інші заклади. Хтось пише, що люди наживаються на інших людях, да, от там якісь непорядочні підприємці. Ніхто не говорить, вари дома, сам собі пиво, копти собі шовдер, вирощуй собі в теплицях. Це, ну, якщо тобі не подобається, не трогай. Але якщо люди чомусь ходять туди, значить там якісне, значить йому подобається атмосфера. Ми все-таки не в зоопарку живемо, да, а в людському світі. І ми хочемо спілкування. Будь-який ресторанний заклад, кав'ярня – це в більшості не восьма кава, це спілкування. Це місце для спілкування. Так, звичайно. Тому ти платиш не стільки за безпосередню каву чи якусь їжу, а за спілкування, за атмосферу і так далі. Людство, ми не в тому не виняток. Я безпосередньо не підприємець, я просто спостерігаю за цими рухами вже давно, з 93-го року, це моя робота в туризмі. Тому спілкуватися треба, бо галузь туристична, вона така дуже дотична до всіх сфер в Закарпатті. Нема ресторана, нема куди збувати. Нема куди збувати, транспорт не їздить, транспортники страждають, фермери страждають. Безпосередньо страждають люди, які мають легкі тимчасові роботи, які поповнюють бюджет. Ти маєш якусь стандартну державну або бюджетну роботу там з невеликою оплатою, але в тебе завжди є запас, ти можеш завжди десь чимось користуватися. До чого це призведе? До відтоку інтелектуальних кадрів іще більше у вересні, в жовтні. Ось таке нехтування такими галузями, як туризм і готельно-ресторанна. Ну, а відповідно, ми будемо цьому році мати жахливіший набір в університету, на вищу освіту, тому що не складається довіра. На що я буду працевлаштовуватися, якщо на цій роботі немає гарантії робити? Да? Ну, робити і заробляти. Так, і заробляти. Що буде з фестивалями закарпатськими? Вони будуть, вони не будуть, адже кінець літа, осінь, ну, традиційно на Закарпатті багато фестивалів проводилося. Ну, от ми вже бачимо, перший віртуальний фестиваль відбувся в Закарпатті. Фотографували, як відбуваються там моменти на Івана Купала. Да? А другої позиції, що будуть картинками, да, дивитися де минулих фестивалів. Ну, мінімально до кінця жовтня ми забуваємо до
про фестивалі. Це мінімально до кінця жовтня. Сподіваюся, деякі фестивалі без людей відбудуться, які для картинки. Да? Не хотілося б їх зараз палити, бо тоді вже зразу зацікавляться, які ж це фестивалі. Ну, якісь еко-моменти, еко-фестивалі. Мали Сакури онлайн. Так, ну, Сакури онлайн. Тому фестивальний рух, все, його просто, ну він був, він хто встиг, да, до початку березня, ті фестивалі відбулися. Всі інші, очевидно, будуть закриті і мінімально до 1 листопада нічого не буде. Стосовно якихось акцій, то вони відбуваються в віртуальному режимі. І, можливо, будуть проходити у вигляді якихось мікро- або флеш-фестів, акцій, якихось подій. Відбулося, але без людей. Тільки сама подія профотографована, з якимись там учасниками поспівали, але все однозначно. В мережі показали, так. І ніби воно відбулося. І, може, навіть більше буде глядачів, ніж у реалії. Да? Ну, можливо, але хочеться все-таки наживо. Так, звичайно. Чи не призведе ось ця ситуація з карантином щось про фестивалі, про масові заходи, про масовий туризм доведеться просто забути? Ну, в цьому році так однозначно, це навіть не буде. Чи можна буде відродити це все? Думаю, не думаю, а точно відродиться ті, що затребувані, ті, що не потрібні були. Тобто карантин має величезну позитив, що той, хто був зайвий на ринку, да, просто зникне. А той, хто хотів і бажав працювати в туризмі, готельно-ресторанному, через зуби, но залишиться. Чи можемо говорити про те, що наплив туристів з центральної, східної України, з інших регіонів на Закарпаття збільшився у зв'язку з тим, що складно виїхати за кордон? Ні, ця ситуація, що локальний туризм, де будуть закарпатці подорожувати по Закарпаттю, так само відноситься в кожному регіоні. Не призведе до збільшення туриста з великої України, так? Більше це буде локальний турист, тому всі, хто працюють у туристичній сфері, змушені будуть вислуховувати, що моя тьоща ліпше робить Бограч Гуєш, да, чи кум ліпше шовдер робить, чим у вас, ну але заплатять. Тому призвичайтеся до закарпатського туриста, там Зужда будуть у Рахові, з Рахова у Міжгір'я. Тобто це буде локальний момент, тому що відпочивати все-таки мусять люди. І звички є сталені, і однозначно будуть відвідувати різні точки. Але це закарпатський турист, який захоче договоритися, не заплатити. Так? Це локальні моменти, як я у свої гори маю платити. Ну, тоді сам піднімайся да, і бери з собою тігай, повні кастрюлі. За комфорт треба платити. Тому закарпатці, які думають, що вони легко поподорожують, навіть місцеві жителі, коли дізнаються, що у них у місті є цікавий момент, все одно будуть користуватися. Підуть у ту ж самий заклад водичку взяти з пляшками, щось купити. Тобто легко животіти буде туризм і не дасться собі померти. Померти, але місцеві дізнаються про ефект вау. Вау, у нас це є. Знаєте, у стрічці у Фейсбуці дуже часто можна було побачити, сезон грибів розпочався, що мене навіть не дратують ваші гриби, тому що ви не виставляєте фоток з моря. До чого я веду? Дуже багато бачимо фотографій з гір. Люди масово пішли в гори, масово пішли в ліси, масово почали бачити Закарпаття таким, яким вони його ще не бачили. Вони бачили Хорватію, бачили Італію, бачили Грецію, але наших гір вони не бачили, так? Ви сказали про квіткові локації, про гастротуризм. Чи означає це, що десь більше люди будуть пізнавати свій край і, власне, ну, не знаю, може, трохи пафосно скажу, але гордитися ним буду. Дійсно, ми маємо що показати. Це однозначно, тому що кожен раз хочеться зробити підйом. Тобто я пройшов перший рівень, перший левел, другий, третій, і ще, а особливо піти туди, де сусід не був, де знайомі не були, ви що там не були, а ну, вау, так? І будуть посилювати, тобто будуть їздити віддалено, тим більше, що в нас ще залишилося майже 2 місяці поїздок, вікендів достатньо є, об'їхати топ-30 закарпатські, да? Відвідати ті точки, які є обов'язково для кожного закарпатця. Ну і підніметься не стільки патріотизм, а стільки поінформованість про ті чи інші нюанси і про ті чи інші локальні продукти.
Да, що одні дізнаються про інший регіон в своєму області, да, трошки більше і навпаки. Да. Потім обмін інформацією, і місцеві будуть бачити вже не тільки туриста з Великої України чи з Європи, а свого. Да, і дізнаються комунікації зовсім інші. Да, виникнуть інші комунікації, які потім дадуть свої позитивні наслідки. Но спочатку буде лише інформаційна розвідка, поїхати, подивитися і так далі. Да, це треба до цього привикати, ну, але німці подорожують по своїй державі, австрійці, чехи ходять пішки. Так що ми переходимо на цей рівень, тим більше, що тренд еко просто зростає, він вже зашкалює. Ви казали про те, що є нові локації розроблені, куди турист ще не ходить. Можете поділитися ними, чи це теж поки що таємниця? Ні, ми зробили кілька для лінивих туристів і для туристів активних. А лінивий поступово перейде в активність, тому що йому надоїсть по одному. Ну, для найбільш таких лейзі лінивих ми зробили золоте коло Закарпаття. Ужгород, Перечин, Терремети, Оленевський перевал, Свалява, Карпати, Чинадіїво, Мукачево, Ужгород. Да? Таке коло. Його можна за один день проїхати, можна його проїхати за тиждень собі. Поступово розбити там на три дні, на два дні, як ви хочете. Да? Там Срібний трикутник, Ужгород, Мукачево, Косино. Да? Там Бронзовий овал, Мукачево. Воловець, Міжгір'я з Синевирським островом Колочавою, спуститися через Лісчанське водосховище до Хуста, вернутися на Виноградово, Мала Копання, Берегово, піднятися знову до Мукачу. Тобто великі такі моменти, вони можуть бути від одного дня і до тижня, до двох тижнів. Для найбільш таких самих активних ми зробили по кожному районі знакові точки. Ну, грубо говорячи, наприклад, їдеш в Березнянський район, ти маєш знати топи Березнянського району, топ-10, топ-13, там починаючи від метеорита Княгині, да, і лінії Арпада до джерела Ангела Стужиці, да, чи Перечинщина, це не тільки чани і водоспади, це і парк Шенборна, і дерев'яна храм у Лікіцарах, чи Воловеччина, це і лінія Арпада, і мілітарі отелі, і дерев'яні храми у Гукливому, а водоспади, Солявщина, це не тільки мінеральні води, але і шлях Шенбергів, шлях Шенборнів, це гейзери мінеральні, так само, як у Вучковому, його зараз, до речі, красиво лісники обробили. Це відвідування в шлях орхідеї Закарпаття. Далі на Тячівщині це відвідування і полонин. Зараз в тренді вівчарів відвідувати. Да? Різні полонини, різні вівчарі, попробувати справжній сир, будз, бринзу, вурду. На Рахівщині це відвідування і крафтових пивоварень, крафтових сироварень, відвідування місця падіння метеориту Буркут. На Хущині це відвідування Вишківського замку, найбільш такий дравовий, Хуцького, підняття на полонини, відвідування джерела Ракоці, чи на Виноградівщині побачити унікальну південну Гочанщину. Зараз там прекрасно цвіте липа срібляста, ендемік Карпат. Сплави по Тисі, по Латориці, по Ужу, по Боржаві. Квасівський замок у Берегові, чи виноградники. До речі, якщо тільки поспіє виноград, можна і піти позбирати його. І так вдома нічого не робиш. Да? Тому так само, як і Мукачівщина. Але в перспективі в Закарпатті буде 64 ОТГ. Окремі територіальні громади. Ми чекаємо, тільки хай визначиться з кордонами, і ми будемо пропагувати, що в кожному ОТГ має бути свій музей. Вони і так є шкільні музеї або краєзнавчі, тобто 64 музеї, 64 туристичні маршрути, туристичний маршрут кожного ОТГ. Наприклад, найбільш красивий туристичний маршрут зараз відкрився, шлях Плотині у Баранинській ОТГ, і люди місцеві не поняли, що це таке, почали ходити по маршруту, і замість 20 штолень, знайшли понад 100 штолень, де здобувалася руда, знайшли куча цікавих моментів. Кордон 38-39 року, коли був Віденський арбітраж, познакований із амбразурами могили відомих аристократичних родин. Зараз доробляємо літературний маршрут Закарпаття. Це точки, про які писали всесвітньо відомі письменники, починаючи від Ярослава Гашика і Карла Чапика, закінчуючи Калманом Міксотом і
Йокаїмором. Тобто це такі маршрути, які, дивися, всесвітньо відомий письменник писав про нас. Да? Чи де знімалися відомі кінофільми. Уже є весь список, вони висять в вільному доступу. Фільми, які знімали на Закарпатті, їх понад 200 вже описано з точками. Тому кожен регіон, кожне ОТГ мусить мати то, чим воно хвалиться, презентує себе. І я думаю, що цей поділ не на 13 районів, а на 64 ОТГ отримаємо більше в кількісному, а відповідно в якісному позиції туристичних маршрутів. Цим і закінчиться наш карантин, що ми просто дамо на гора більше туристичних атракцій і явищ. І їхати ми вже нікуди не захочемо. Ні, захочемо, тому що краще гор можуть бути гори, по яким ти не ходив, і море – це море. У нас є вже Закарпатські моря, да, там, починаючи Дідово, Вільшани, кар'єри, да, але все одно хочеться порівнювати. І для того, щоб любити свій соціум, треба виїхати, відпочити від нього і повернутися знову його любити. Да, щоб його знову любити. Унікальний закарпатський гастротуризм – це що? Тому що ми знаємо Бограч, знаємо Шовдар і… І ще неймовірна кількість страв. Кожного тижня зараз виставляємо, це рік оголошений екогастрономією. Ми виставляємо екогастрономічні вироби, які базуються на місцевому фермерстві, тобто де виробляється, а потім на місце потужностей, де це перетворюється з сировини у продукт, ну і, звичайно, місце продажу. Тобто ці три точки ми замикаємо. Місце продажу може бути і дегустація, і пряма продаж. Для цього ми зробили експедицію разом із асоціацією в'ючерів Хущини. Пройшлися по полонинам. Ми просто в залі, я особисто поміняв 90% свого її думки про бринзу, про вурду, про буц. Ми від травички, від породи овечок до подоя, да, до формування гелет, да, до того, як виникає сама продукція, починаючи від сан-норм, закінчуючи особливості самого молока і так далі. Тому я просто поміняв. Ну, ми жили там наверху, ходили, дивилися, спілкувалися, самі тих овець доїли. Да. Це все нюанси, про які потім передаєш іншим. Всім говориш, рекомендовано. Закарпаття – це рекомендовано. Тому гастротуризм зараз у нас переходить у цікаві позиції. Це, наприклад, крафтове виробництво, раз, що стає модним, і експерти рекомендують. Друге – це реконструкція якихось певних кухонь, ну, наприклад, середньовічної кухні Закарпаття, до появи картоплі, паприки, томатів. Да? Це специфічно. На Срібному Татуші із рицарями Ордена Святого Миколая ми постараємося відновити ці їжі до презентаційних моментів непопулярних Бограч-Гуящів і Банощів, да? А якихось нових страв, про які просто забули, починаючи від чесничанки, закінчуючи стрепачками і так далі, і так далі. Все, що тут злилося на Закарпатті. Зараз кілька старовинних страв отримали своє нове життя. І ясно, що після тої роботи, яка закінчиться в різних проєктах, в різних експедиціях, ми запропонуємо рестораторам включити це в своє меню. Кілька рестораторів згодилося і вже роблять, і порядок, вони довольні, і бізнес, і історія, і культура. В одному з інтерв'ю нашому каналу ви сказали, що вам хочеться, щоб про туризм чиновники забули. Чому забули? Тому що вони не будуть вам тоді заважати. Що скажете на сам кінець, да, так? Да, не міняю своє. Це така щепетильна сфера, що як тільки нею займається бюрократичний механізм, на тому все закінчується. Зразу кажуть, ну то ж так не можна, це такі всі правила, заговорення йде. Дуже багато що заговорюється, в кінці кінців ми бачимо, що за весь час ми лише заговорювали справу і вона не йшла. Тому я залишаюся при своїй позиції. Туризму треба не мішати, влада повинна займатися своєю головною роботою. Це створення комунікацій, це послаблення податкового тиску різними способами для тих, хто під час карантину упав униз. Да? Створення неробочих місць, бізнес створить робочі місця, а полегшення цих робот, не створювати правила, ви знаєте, якщо ви йдете і вам ставлять якісь кордони. Ну, то твоя задача, я знаю і так, і без тебе, шановний чиновник, що в мене є
обмеження. Так поможи мені, як їх вийти, а не мені їх штрафуй за це. Тому це людина, якій я плачу податками, вона ще з мене знімає штрафи. Да? Тому чиновник – це той, хто обслуговує. Да, це не каральний орган, а це правоохоронний орган, з одної сторони. Ми не в нетоталітарній державі живемо, слава Богу. Тому сподіваємося, що туризм влада не буде трогати, він сам розвинеться, сам вийде із цієї депресії. І головне – створити комунікації. Дороги – це вже дуже добре. Да? Далі – це комунальне забезпечення водою і іншими інформаційними технологіями, починаючи від бюрократії, закінчуючи просуваннями на глобальному рівні серед посольств і так далі. Ну так, щоб це були не просто декларації. З чим звернутися на замкінець до Закарпаттів, до гостей краю? Чому варто все-таки приділити трошечки уваги відпочинку тут? В цей час, коли маємо те, що маємо, як казав наш один з президентів. Ну, власне, я скажу, що в даний момент у вас є прекрасний шанс, як тільки сонечко засіяє, не буде дождя, да, дуже швидко користуватися часом, бо осінь і школа, і рутинна робота не за горами. У вас є 2 місяці скористатися відпочинком в Закарпатті. Якщо пощастить, то нирнути на море. Так? І відповідно постаратися відчути Закарпаття по-новому. Поїхати в ту точку Закарпаття, де ви завжди планували, бо потім не буде часу. Дякую вам. Ну що ж, я нагадаю, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Говорили ми сьогодні з президентом Закарпатської туристичної організації Федором Шандором. Не забувайте, що наш край неймовірний, тому поки ми живемо в карантині, приділіть більше уваги йому. Побачимось і нехай все буде добре.